на медіа і, зокрема, війна міського голови Львова Андрія Садового проти телеканалу НТА, скандальне скасування ЗНО та спроба скасувати закон про мову. Про найважливіше за тиждень говоритимемо сьогодні. Привіт, я Юлія Малеєва і це постшоу проекту «Говорить Великий Львів». Пропоную розпочати із тиску на свободу слова. Зараз проект «Говорить Великий Львів» та й загалом телеканал НТА зазнає нападок як з боку російських ботоферм, так і з боку місцевої влади. Нам хочуть закрити рота, бо ми говоримо правду. Правду про руський мір в Україні, про конфлікт на Сході, правду про корупцію у стінах львівської мерії та афери Андрія Садового. Дайте, будь ласка, нам коментар, пане Оресте. Пане Оресте, поясніть, будь ласка, чому у лютому місяці вам нарахували премії 151 тисячу гривень? Я попросив, мені треба з колегою переговорити, ми маємо ділову розмову. До побачення! Чому не вказана вартість ваших автомобілів? Зачекайте! Знаєте, коли ви нервуєтеся, у вас з'являються зморшки на обличчі. Ви така красива дівчина, тому я би не хотів, щоб ви передчасно постаріли. На вас, я вважаю, наїжджають несправедливо. І це справді наїзд на свободу слова, на правду. Ви не виступаєте проти України. Ви не закликаєте проти українських героїв мови і культури. Ви задаєте гострі питання до влади. І оце, власне, і є правда, це, власне, і є свобода слова. І тому я на вашому боці, сподіваюся, що українці теж на вашому боці. Хочу підтримати журналістів НТА. Я хотів би сказати переконано, що там, де завершується свобода слова, там починається диктатура. Я впевнений, що за вами правда, за вами майбутнє. І я завжди прирівнюю вас до правоохоронців, бо ті захищають тих, хто бореться за правду або хто вже постраждав. А у вас є можливість зробити так, щоб не сталося біди. Дійте, говоріть правду, бо за вами ті люди, які вам вірять. Я завжди гордився, що на НТА був почутий і там є фахові журналісти. Дякую всьому колективу. Такі слова підтримки насправді надихають кожного нашого журналіста. Тож ми і далі будемо продовжувати робити свою роботу професійно, якісно та чесно. І навіть якщо нам вставлятимуть палки в колеса, нас це не зупинить. Ми і далі будемо боротися за правду. Минулої п'ятниці Верховна Рада дозволила випускникам зі шкіл ОРДЛО вступати в українські виші без зовнішнього незалежного оцінювання. Таким чином влада хоче інтегрувати абітурієнтів, які останні 6 років жили в умовах жорсткої російської пропаганди, в український простір. Мені здається, що ми починали применшувати значення і поняття «українська територія, окупована українська територія». Там є наші громадяни, там є наші діти, і це наша земля. Є різні способи реінтеграції. І, як на мене, це один із способів реінтеграції, мирний спосіб реінтеграції, коли ми розширюємо вікно можливостей для тих дітей, підлітків, які мають можливість поступити в вищі навчальні заклади України. Це шанс українізувати тих громадян, які потім поїдуть назад. Це ж не тільки це ж і кримські татари, які не мають можливості відповідно поступити. Тобто вікно можливості ми повинні давати. Ініціативу підтримали фактично усі політичні сили, крім фракції Європейської солідарності. Не кричіть на мене, будь ласка! Не повишайте на мене голос! І пальці на мене теж тикати не треба! Ми вважаємо, і це базовий принцип, що всі українці повинні мати абсолютно рівні права. Якщо ми робимо пріоритети, то ці пріоритети повинна визначати країна в інтересах свого майбутнього і в інтересах мешканців. Чи розуміємо ми необхідність інтеграції територій? Звичайно. І це потрібно робити, і це потрібно робити системно і якнайшвидше. Але ми ж прекрасно розуміємо, що саме така постановка питання точно не вирішить питання інтеграції окупованих сьогодні територій. Більше цього, я переконаний, що постає абсолютно цілком зрозуміле питання, а чим завинили ті люди, які боролися за країну, які визволяли окуповані території. Я маю на увазі дітей, героїв українсько-російської війни, які поклали своє життя за нашу свободу, за можливість тут висловлювати вільну думку. Врешті-решт, за героїв АТО,
операції об'єднаних сил чи просто українсько-російської війни. І ми вважали, що після голосування в першому читанні обов'язково ці категорії, раз уже влада запропонувала чітко виставити пріоритети, вони повинні бути в пріоритеті. На жаль, цього не сталося. Отже, маємо два різних погляди на нововведення. Давайте розбиратися. З одного боку, держава дійсно повинна дбати за тих, хто з якихось причин не зміг залишити Донбас, коли там почалася російська анексія. Цілі сім'ї залишилися заручниками обставин, а школярі були змушені вчитися в школах із проросійською риторикою. Про таких громадян держава дійсно повинна дбати та не залишати їх напризволяще. З іншого боку, це рішення несправедливе по відношенню до інших випускників, які повинні були вчитись, аби вибороти своє право навчатись в університеті. Ми, в принципі, не повинні нікого дискримінувати, але в даній ситуації виходить так. Ці діти можуть складати вступні іспити і не складати ЗНО. Вже є такий жарт між нашими випускниками, що, знаєте, треба жити на окупованій території, щоб не складати ЗНО. Тобто це неправильно, якщо ми вводимо це як таку систему для вступу до всіх закладів. Зараз, даючи можливість всім, у всі вищі навчальні заклади, та ще й незрозуміло на яких умовах, створюється недобросовісна конкуренція у всіх вищих навчальних закладах. Тому що коли нам кажуть про квоти, то важливо, щоб в законі було б тоді зазначено, що це квоти не за рахунок того державного замовлення, на яке претендують українці, які мешкають на підконтрольній території. А якщо це хочуть дати якісь додаткові квоти, гаразд. Раніше вступати за спрощеною процедурою могли лише абітурієнти із Криму. Вони мали певну квоту і в її межах конкурували між собою. Тепер діти з окупованих територій, які не складатимуть ЗНО, зможуть мати пріоритет над вступниками з неокупованих територій. А де закінчується границя Росії? Границя Росії закінчується через Берингов пролив з США. Границя Росії нікде не закінчується. Ми запитали мажоритарницю із Сихова Наталію Піпу, чому вона та фракція «Голосу» підтримали цей законопроект та вирішили, що діти з так званих ЛДНР мають більшу потребу в освіті, аніж, допустимо, діти зі Львова. Коли я побачила фотографії тих 1100 дітей, які часто під пострілами в умовах окупації вчили українську мову для того, щоб скласти іспит ЗНО і зголосилися на іспит ЗНО, а це 1100 дітей, мушу також сказати, що зараз репетитор з української мови добре оплачувана, але, на жаль, підпільна професія на Донбасі і в Криму. І це ці 1100 дітей, які готувалися вступати до українських закладів вищої освіти. І окупанти, ці бойовики, це право у них просто забрали. Ми знаємо, що КПП перекриті з 15 березня. Вони добу простояли, щоб здати це ЗНО з математики. Їх не випустили. Діти. Абітуріанти – це не тільки діти. Абітуріанти – це ті люди, які закінчили школу і 6 років тому. Вибачте, невідомо, що тих 6 років там робили. І зараз без ЗНО поступають в будь-який український вищий навчальний заклад. Кожну цю людину, більше того, їх потрібно провіряти. Всіх, хто захоче повернутися в країну, хто хоче вчитися, працювати, треба служби розвідки, контррозвідки мають провіряти цих людей. Ми не розуміємо, з ким ми маємо справу і що буде далі. Напишіть нам в коментарях, що ви думаєте про преференції для вступників з Донбасу. Чи може це мати наслідки для безпеки і цілісності держави? І чи справді парламентарі хочуть інтегрувати молодь в українське середовище? Чи просто підігрують настроям проросійських виборців на Сході? Цього тижня Конституційний суд України розпочав розгляд справи щодо мовного закону. Нагадаю, його ухвалили навесні минулого року. 278 за, рішення прийнято. Вітаю Україну, вітаю всіх українців. Запам'ятайте цей момент. Закон гарантує перехід на державну мову в усіх сферах життєдіяльності до 2030 року. При цьому він не обмежує вільне спілкування будь-якою мовою у приватних розмовах. Однак для прихильників Кремля, себто тодішнього опозиційного блоку, цього виявилось замало. І вони звернулися до суду з вимогою визнати мовний закон неконституційним. В чому суть їхніх претензій? Вони стверджують, що закон обмежує
права російськомовного населення. Хоча, по-перше, це не є юридичним терміном, а по-друге, закон про захист української мови, і прямо в ньому сказано, що має бути ще закон про захист прав національних меншин, куди входить, до речі, і російська національна меншина, представники всіх інших національних меншин, і цей закон зараз розробляється урядом. Тобто з таким же успіхом можна сказати, що закон про Укравтодор обмежує права російськомовного населення. Мені взагалі цікаво, а ще залишилися ті, хто реально вірить в те, що в Україні утискають тих, хто в приватному житті спілкується російською мовою. Це ж відверта маніпуляція ОПЗЖ, аби напередодні місцевих виборів схилити на свій бік російськомовний електорат. Якщо б мова не була би важливою, то би московська держава не забороняла би її стільки сотень разів. Значить, мова важлива, і тому ми маємо її відстоювати. І якщо яка різниця, на якому язикі говорить, то я чисто скажу, давайте говорити українською. Нема різниці, давайте говорити українською в Україні. Плюс у нас ще буде гарантія, що Путін не прийде захищати русскоговоряще населення. Якщо ви говорите російською мовою у сімейному колі або між друзями, будь ласка, ніхто вам цього не забороняє. Але якщо ви працюєте на державній роботі, то, будь ласка, спілкуйтеся державною мовою, бо ми живемо в Україні. Думаю, що це логічно. Україна, українська мова, ну, come on. Не думаю, що це логічно. А чому я як іноземець вирішив вивчити? Бо, ну, по-перше, я думаю, що це не повагою до інших українців, якщо я українську не знаю. Я тут буду жити і вчити, то мені треба мову знати. А на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте мене вподобайкою, підписуйтеся на наші сторінки в соціальних мережах та стежте за нашими оновленнями. І не забудьте наступного четверга о 19:15 подивитися ток-шоу «Говорить Великий Львів» на телеканалах НТА та Еспресо. Зустрінемось!